Вітаю всіх, хто нас дивиться. Маловідомі факти української історії до літописних часів. У 710-737 роках була війна арабів проти хозарів. Як з'ясувалося, вона стосувалася України, зокрема Західної України і, зокрема, Тернопільщини. Про це стало відомо завдяки топонімічній системі України. Гість програми Костянтин Тищенко, доктор філологічних наук, професор кафедри Близького Сходу Київського національного університету імені Шевченка. Вітаю вас. Отже, які ж відкриття були зроблені, зокрема, які настільки змінили наше уявлення про долітописну історію? Розумієте, тут епохальна подія справді, тому що виявилося, що є ще не початий край справжніх історичних фактів у вигляді топонімічної системи, зокрема України. Тобто назви річок, населених пунктів. До теперішнього часу вважалося трохи безнадійною справою розібратися в цьому хитроплетеві, тому що воно частково деформоване в обігу у людей, воно тисячі років, і зазнало деформації. Але виявилося, що сама повторюваність назв компенсує окремі деформації. І ми відновлюємо історію не конкретної місцевої назви річки чи села, чи населеного іншого пункту, а ми відновлюємо історію топонімічної основи. Типовий приклад, так, щоб про Тернопіль. Є Тернопілля на Львівщині, і це дає підстави ставити питання про те, що є спільна основа для Тернопіль і Тернопілля. Це зовсім не терен чи терен, а і зовсім не поле. А це прототипом до цього виступає назва Тарнби в Данії. Це епохи вікінгів назва. Разом із Снятиним, наприклад, це Снеде. Снітинка під Києвом, там Снітин, Снятин. Оце все йдеться про спільну основу, і вона стосується отих от часів варязьких. Варяги, виявляється, жили у нас значно довший час, і не тільки в містах, але і в степовій частині. І найдивовижніше, вони були сучасниками арабів. Експансія арабського халіфату у 8 столітті якраз, очевидно, вичерпала себе на наших теренах через те, що була присутність варягів. Якби не це, то вони б далі продовжували освоювати і вербувати нових і нових правовірних. В той час, по-перше, вже видно слід і християн, похрещених до приходу арабів. Це з наших попередніх бесід. Такі є докази, бо арабською мовою «саліб» означає «хрест». І от всякі Залібівка, не так далеко село, або там Зелів, це топооснова Саліб, хрест. Тобто констатується, що тут живуть похрещені. Інше Зимі, Зимне, там Зимовище. Зиммі – це християнин в державі арабів, який став під захист держави арабів. Платить податок, позбавлений деяких прав, не служить війську, але має право, значить, свою релігію продовжувати. Що ще, які ще, якщо ми говоримо про систему, що, які факти системні говорять нам про те, що ця війна арабів проти хозарів нас стосувалася України і, зокрема, Західної України, в яких населених пунктах і як це проявляється? Річ у тім, що сам факт арабо-хазарської війни вказаних років 710-737-й в історії добре відомий. Залишилися арабські джерела, це Ібн Фадлан, це Аль-Балазурі, які залишили твори під назвою «Завоювання країни народів», і де описується, зокрема, під час халіфату халіфа Гішама, це один з останніх омейядів, було оголошено джихад проти Хазарії, а наші предки слов'яни були данниками хазарів, якщо ви пам'ятаєте. В підручнику згадують про те, що данники хазарів, але далі не розвивають цю тему. Але ж звідси випливають наслідки. Якщо ведеться війна арабів проти хазарів, то вона відбивається і на їхніх підлеглих. Із вказаних творів арабських авторів відомо, що під час тої війни останній вже полководець, це Мерван,
пройшов через всю Хозарію, перейшов через річку Слов'ян на Хрсахаліба. І суперечка йде про те, що це за річка. Пропонувалося Дін, Волга, а виходить, що це таки Дніпро. Перейшов через ту річку і там набрав оцих 20 тисяч бранців слов'янських і продали в рабство. Оце вам, до речі, аргумент на користь того, чому в європейських мовах слово «слейв» – «раб», відповідно, «ескляв» – французьке «раб», там «скляво» – італійське, воно так прилипло до етноніма слов'ян. Різні народи називають етнонімами сусідніх народів поняття «раб». Ну, от типовий приклад – ті ж самі хазари. По осетинською мовою «газайраг» – це хазари, але водночас і раби. Тому що хазарин, який опинився в горах кавказьких, він уже нікуди не втече – це раб. Або арійці, розумієте, самі арійці. В усіх фінських мовах «орія» означає «раб». Ось такі арійці для фінів – це насамперед іранські племена, скіфи. Як скіф не верхи, як він попав в ліс, то там йому і бути. Але цікаве продовження. Перше значення «орія» – «раб» всіма фінськими мовами, а друге значення – «зять». Як уже таке добро прийшло, так треба, щоб свіжа кров була. Таке. Ну, зрозуміло. Так що, пробачте, я ще додам. То, значить, на лівобережжі основні події, а тоді вони перейшли на правобережжя і вибрали населення, оці 20 тисяч, якраз від вододілу між Дністром і Прип'яттю, скажімо, на північ. Очевидно, там були ще не християнізовані, але і не ісламізовані племена. Бо тут не залишилося сліду топонімічного тих подій. На Поліссі є, на Поділлі є, на Лівобережжі є. В ваших районах нема на півночі. На півдні трохи є. Якщо брати от ці згадки, які найкраще відображають хід подій цієї війни, які є, от і що можна з цієї системи скласти? От назви, про що вони говорять? Тут вдалося за ці кілька років вибудувати таку хронологічну послідовність. Перші ознаки війни – це вигук джигаду, фатх, Аллах. Перемогу дає Аллах. Він впізнаваний у назві на Луганщині – Паталахівка. Івка – це ж формант слов'янський. Забираємо Івка. Яка основа? Паталах, найближче до Фатхалах. Під Харковом – Подольох. Це він же. Під Харковом – Водолага. Це він же, тільки в іномовному населенні. І в моїх рідних краях на Сіверщині є урочище Подольох. Я десяток років не знав, що з ним робити, з тим топонімом. Виявляється, це повторення Фатхалах. Вони аж туди забралися, бо там є, до речі, неподалік річка Росава. Цікавий момент. Що Росава робить під Новгород-Сіверськом? Як в основному ми знаємо, що Росава. Річ у тому, що Росафа – це столиця халіфа Гішама. Це столиця халіфата впродовж 30 років, поки останні омеяди керували цією величезною арабською імперією фактично. На другому етапі видно присутність омеядів і боротьби з ними. До речі, така назва як Коломея. В найстаріших формах вона Коломея. Кала – це фортеця, а омея – це омеяди. Це укріплення омеядів, це ніякі не миття коліс. В Україні, де немає шляхів, де не було до 19 століття бруківок, то про яке миття коліс ми говоримо? Вона, і, до речі, річка має назву в Коломиї – Коломейка. І німецька форма назви Коломия – Коломея. І угорська форма назви Коломия – Коломея. Тобто омеяди збережені у чужинців. А в своїй назві продовжувалася народна етимологія. До миття коліс це діло підсунули, і так воно зберіглося. Після того приходять абасиди. Це барабаші. Бар-абаш – це сини Абаса. Найбільше це тепер уже на півдні України. І нарешті останній хронологічний епізод вдалося оце влітку виявити місця опору. Опору арабам. Арабам. Тобто опиралися ті, хто жили на території так, України. І це дуже істотно для нашої історії, бо це наші предки чинили опір. Арабською мовою шуубія означає опір не тільки збройний, але і
пасивний опір, як приклад наводиться теперішній опір культурний в Ірані, протиарабський. Він слабкий, слабкий порівняно, це не збройний, але у нас є десяток назв Шуби, Шубівка, Шубине і на Харківщині, і під Києвом, і біля Рівного, і на Буковині є. І, уявіть собі, в Криму є одне Шубине. То завжди підкреслюють, що топонімія Криму – це дещо окреме від України. В даному разі, видно, і там слід цього джихаду проходить. Тобто на всі етнічні території прилеглих районах воно зафіксовано. А в річках як ще це відображено? В річках дивна річ. От річки зафіксували переважно назву столиці халіфату за часів Гішама. Йдеться про назву Росафа. А з чим це пов'язано? Це я поки що не можу пояснити, тому що імена осіб в назвах населених пунктів. Гішам, це Гайсен, Гішен, там його полководці Маслама, Аль-Хараші, Мерван, відповідно Маслівка, там Хорошки, Мервенці і сам же Гішам. А от в назвах річок і один раз Росава, другий раз цілий кущ Росав, і біля Могилево-Подільського Русава, ще цікавіше. Можливо, вони якимось чином як магістраль використовували? Дякую за підказку. Річ у тому, що під Вінницею є загадкова назва села Дубмаслівка. Якщо питати пересічного громадянина, то він каже, все дуже просто, беремо дуб. Тиснемо, поки з нього не потече масло. А як пояснюю ж вам це інакше? Маслама увічнив в себе от в цих от основах масло, а дуб – це дубок, це човен, це човни для маслами. Якщо вони на середньому бузі зроблені, перевіримо по Богу раз – в кінці, там, де Дніпровобузький лиман, бачимо маслова перебійна є рукав. Значить, він доплив туди, і там були бої. Трохи далі, бачимо, дивіться, маслобойчиха балка. Ну, знов це бої маслами. Одечки, дивіться. Так, бачу. Тобто, перший поштовх тут дала назва на кордоні Росії з Україною, Білгородська область. Дивіться, маслова пристань. Натяк на те, що араби користувалися водними шляхами, бо ціла маслова пристань є. Тобто, от із таких взаємно доказових ланок складається поступова картина. І ще ж важливо, що і згадки того ж Гішама, і його полководців, попередніх омаядів, вони нерівномірно розсіяні по теренах України, а вони зібрані в пучечки. Тобто там, де були омейядські посіпаки, там з'явились наступні абасидські посіпаки, порахувалися з тими. А ще ж і назва Самбір. Виявляється, це самобор. Боролися самі з собою дві партії арабів. А слов'янин дивився і каже, ну, такі ж пристойні люди. Що вони не поділили? Виявляє, от вам Самбір. Бо і на Сумщині є два самбори. І на Львівщині два самбори, є Самбурівка на Харківщині, є Самбурки під Києвом і Таращанський район, Самбір, історична назва села Лісовича. Тобто це названо в різний спосіб, але важливо, що поступова картина формується. Події 8 століття, це за 100 років. У наших літописах це не відображено, а от в якихось літописах арабських і інших це відображено. Так. Як так сталося, що потім вони вже звідси пішли? Вони пішли, бо їм непереливки стало в халіфаті. Там змінилася політична ситуація. І крім того, в чому ж там драма? У нас закінчилася війна в 737 році. Через якихось 13 років в халіфаті відбувається громадянська війна, і до влади приходить династія Абасидів, яка в битві на річці Заб в пень витинає всіх омеядів. Так вони необережно зробили, що 300 омеядів брали участь в одній битві, їх всіх порізано там. І переможцем виходить Ас-Сафах, в перекладі «Кривавий», перший абасид. Йому 27 років, молодий халіф. Але парадокс. За омеядів росла територія халіфату, за абасидів вона спинилась і навіть стала зменшуватись. Але ж який наслідок? Перемігши там,
Абасиди негайно кинулись на периферію порахуватися з колишніми переможцями, в тому числі хазарів, з переможцями омеядами. І оце все в пучках у нас є десятки таких дивовижних мікроландшафтів, де це можна простежити. Де була відображена ця боротьба? Абсолютно. Я вам дякую за таку історію, маловідому історію. Спасибо. Дякую вам за те, що нас дивилися. До зустрічі в ефірі.